війна у кредит. Зброя Україні потрібна сьогодні і зараз. І якщо у Сполучених Штатах зголосяться на варіант надати озброєння у борг, офіційний Київ погодиться. Про це днями заявив Володимир Зеленський, адже варіантів у нас немає, додав президент. Конгресмени-республіканці теж не відкидають такий сценарій і не проти перетворити частину обіцяних коштів на позики. І все частіше від американських політиків лунають розмови про новий ленд-ліз – запасний механізм, яким Україна за весь час Великої війни так і не скористалася. В чому суть закону і чи стане він для нас шансом, розбиралася Анна Басова. Якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. Цей невтішний сценарій Володимир Зеленський озвучив на відеозустрічі групи зі збору коштів «Юнайтед-24». Слова президента передали в новинах CNN. Водночас по той бік Атлантики більш оптимістичні. Сенаторка-республіканець від штату Айова Джоні Ернст, яка нещодавно відвідала Київ, переконана, упродовж кількох тижнів Конгрес проголосує за пакет допомоги. За підтримку України – обидві партії. Єдина передумова чи радше вимога – прозорість. Необхідно переконатися, що американська громадськість розуміє, що ми можемо стежити за тим, як витрачаються ці долари. І також важливо впевнитися, що це робиться розумно. Ось це буде важливо. Необхідно переконатися, що ці заходи діють, але можуть бути й інші зміни, які також запропонує спікер. Найсуттєвіші зміни, на яких наполягатиме спікер Джонсон – фінансова допомога в кредит. Перетворити, бодай, частину суми на позику політик вважає компромісом, на який найпевніше пристануть його однопартійці і демократи. Цю позицію республіканців озвучив і їхній представник – сенатор Лінсі Грем у ході березневої зустрічі з Володимиром Зеленським у Києві. Я сказав президенту, що готовий допомогти Україні, але ми повинні зробити це у формі позики, без відсотків, з можливістю відкликання, якщо необхідно для наших союзників. Це буде новий спосіб ведення бізнесу. Три тижні потому Володимир Зеленський пригадав цю розмову в інтерв'ю журналістам на Чернігівщині. Цю та інші прикордонні області ворог тероризує регулярно. Якщо, наприклад, тобі скажуть, що гроші кредитні, або ти не отримаєш. Якщо б сьогодні запропонували Україні дати пакет в кредит сьогодні або безкоштовно все через рік, то ми б сказали тільки сьогодні. Серед інших ймовірних нововведень Джонсона – озброїти Україну російськими грошима, тобто використати заморожені резерви агресора. Та через надскладні юридичні механізми це не замінить повноцінну американську допомогу. Саме у цьому політико-правовому лабіринті і чиновники, і дипломати пригадали вже призабутий ленд-ліз. Термін дії закону, яким так і не скористалися, завершився торік восени. Нині Україна просить його продовжити. Закон про ленд-ліз, ухвалений у 2022 році, регулював частину військової підтримки. Це дозволило Сполученим Штатам не лише надавати гранти з власних запасів, а й орендувати чи позичати будь-які необхідні речі. Те, що обговорюється зараз, нехай у різних варіантах, це підтримка України у вигляді кредиту. Ми побачимо фактичну пропозицію, коли її представлять. Це фактично те, що зробив Франклін Делано Рузвельт, коли озброїв Великобританію та інших союзників проти Німеччини у Другій світовій війні. Ленд-лізом називають американський політичний курс, за яким Вашингтон постачає союзникам боєприпаси, техніку, продовольство та стратегічну сировину. За всю свою історію США проголошували її двічі. Вперше у березні 41-го. Тоді країна ще не вступила у війну, але почала продавати зброю Великій Британії та Греції. А за півроку дію закону поширили і на СРСР. Уже після розгрому Третього рейху історики одностайно визнають – без ленд-лізу Радянський Союз не встояв би перед військами Вермахту. Невід'ємною частиною перемоги називали ленд-ліз і Йосип Сталін, і пізніше Микита Хрущов. Вдруге аналогічний закон США ухвалили у перший рік повномасштабної війни Росії проти України – у символічну дату – 9 травня. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.